все більше і більше таких тривожних оцінок, так, з'являється. Це вже не на рівні чуток, це вже наші офіційні особи говорять. Спершу представник ГУР Вадим Скібіцький сказав, що противник однозначно планує застосувати наступальну операцію тут на півночі нашої країни, Сумська, Харківська область. Президент України вчора, зустрічаючись із прикордонниками у Хмельницькому, висловився, що так само починається нова фаза війни, новий етап війни, за якого ворог відкриє нові фронти. І вже напряму ГУР каже, Скібіцький каже, що це буде Сумщина, що це буде Харківщина. Що ми зараз там маємо? Я раніше озвучував оцінки Костянтина Машовця про 50 тисяч військ, які тут розгорнуті. Знову ж таки, потрібно розуміти, що це не всі 50 тисяч військ будуть використані у безпосередніх штурмах, тобто це сукупна кількість військ, які, в принципі, в режимі такого розгортання до атаки тут перебуваються, і забезпечення відповідно. Зрозуміло, що сюди ж включені, очевидь, і артилеристи, і ракетники, і медична частина, тобто це не всі 50 будуть йти в атаку, якась менша частка з них будуть використовуватися. Це такі оцінки Машовця, 50 тисяч. За оцінками нашого ГУРу, ну, їм можна якби більше, напевно, довіряти, це точно. Ну, але ГУР говорить безпосередньо про Харківську область, про північ Харківської області. Так отут Скібіцький стверджує, що на Білгородщині, а насамперед це район Шебекіна, так тут сконцентровано до 35 тисяч військ. Аналітики такої організації, як Frontelligence Insight, вони оцінюють приблизно два армійські корпуси, що, в принципі, відповідає 35 тисячам штиків на цьому напрямку. При цьому Frontelligence Insight, вони не спостерігають, це аналітики, які аналізують фронт, які дивляться супутникові знімки, які розбирають, ну, все те, що доступне публічне, от вони розбираються все на молекули. Так от, вони стверджують, що не спостерігають формування концентрованої сили, здатної завдати глибокого удару. Замість цього, цитую, ми бачимо розрізнені підрозділи, які потенційно можуть об'єднатися в ударну силу в майбутньому, хоча наразі це не є очевидним. Скібіцький передбачає, що кількість військ на цьому напрямку може бути доведена до 50-70 тисяч осіб. Проте, знову ж таки, звісно, цього не вистачить для взяття великих міст, але для відволікання уваги, для диверсійних атак у режимі банзай-атак, як я щойно розповідав, наприклад, на мотобайках, це цілком можливо. Друзі, панікувати не варто. Потрібно розуміти всю цю небезпеку. Потрібно, звісно, що однозначно відселитися з прикордоння. Я думаю, що більшість тих, хто дивиться це, напевно, що і зробили, ну, мають на увазі з прикордоння, з тих територій, там, де оголошено, наприклад, що евакуація нашими місцевими адміністраціями. Але будьте певні, що наша розвідка працює по цих напрямках, вона бачить, вона відстежує все, що відбувається. І я зараз так само підсвічу один момент, який якось дуже неактивно обговорювався у наших ЗМІ, але у контексті якраз таки військової реакції це має важливе значення, тому що буквально за останні дні в районах між Курською та Орловською областями, це якраз таки так само північний напрямок, от у нас Курськ, між Курськом та Орлом, на ось цій лінії, у них тут є залізничне сполучення, і тут низка трансформаторів горіла. А про що це свідчить? Що наша розвідка працює у ворожому тилу і псує ворожу інфраструктуру по переміщенню якраз таки цих додаткових ресурсів. Ось так це все виглядає, де конкретно горіли трансформатори, де горіли підстанції, тягові, власне, між Курською та Орловською областями. 4 таких епізоди були зафіксовані. Це, як ви можете бачити, ось ці інфографіки, вона трішки така розмита, але населені пункти Панирі, Свобода, Глазуновка і Зміївка. Відповідно, в них всіх або електропідстанції, або тягові були пошкоджені, і це буквально за останні дні. Знову ж таки, я наголошу, про що це свідчить, протрактую. Це свідчить саме про те, що наша розвідка, наші партизани, які афілійовані з нашою розвідкою, вони працюють дуже активно на цьому напрямку і, відповідно, моніторять цю ситуацію по висуванню ворожих військ. Зрозуміло, хто, що, скільки, звідки. Більш того, в мене навіть вчора був ефір з Владиславом Селезньовим, так от він говорить, що певною частиною угруповання військ саме на Харківському оперативно-тактичному напрямку керує зрадник України, полковник колишній військовослужбовець однієї з наших бригад морської піхоти, який є уродженцем Харківщини. З одного боку, це розумний хід від окупантів, місцевого призначити на таку посаду, який, мовляв, має мати розуміння в цій атмосфері того, що відбувається на Харківщині. Але з іншого боку, це те, що ми про це знаємо, демонструє і рівень освідомленості, так, нашої розвідки, якщо це ми вже навіть можемо говорити у ось таких наших публічних ефірах щодо майбутніх командирів, атак, кількості військ і тому подібного. Тому будьте певні, що розуміння ситуації у нашої розвідки, у наших військових на цих рубежах точно є. Крім цього, на Куп'янському напрямку окупанти продовжують накопичувати свої ресурси, реально накопичувати, як ті копиці сіна, і продовжують акумулюватися для подальших боїв на Куп'янщині. Очікую, що тут буде загострення. Реально буде загострення. Ну, це вже очікування моє таке давно триває, але все більше і більше воно схиляється до того, що саме так воно і станеться.